Минулої доби медики Одеської області зафіксували 75 випадків інфікування коронавірусом. Серед нових хворих – 45 одеситів. 4 серпня від ускладнень хвороби ніхто не помер, а ось побороти надугу вдалося 48 пацієнтам. За словами головного санітарного лікаря регіону Віталія Гончарова, в Одеській області коронавірус штаму Дельта підтвердили у двох людей. Згідно з результатами епідеміологічного розслідування, хворі не були за кордоном та не контактували з людьми, які приїхали з інших держав. Обидві жінки вже одужали, а після епідрозслідування провели всі необхідні профілактичні та протиепідемічні заходи. Щодо вакцинації минулої доби, першу дозу препарату отримали майже 2,5 тисячі осіб. Повністю завершили імунізацію ще 2040 жителів Одеської області. Варто зазначити, що центр вакцинації, який працює в парку Горького, тепер прийматиме громадян щоденно. Про це повідомив директор міського департаменту охорони здоров'я. Він зазначив, що працювати цей центр буде з 9 до 18 години, а також запевнив, щеплення здійснюють в адміністративному приміщенні парку, яке відповідає всім медичним нормам.